Неймовірні українці наближають перемогу. Молода родина черкащан від початку повномасштабного вторгнення на передовій у тилу. Збирає допомогу, замовляє пошиття балаклав, матраців, устілок, возить їжу для захисників. Анна і Тимур – майбутні батьки, жінка волонтерить на останніх тижнях вагітності. Каже, допомагатиме, доки швидка в пологовий не забере. Мріє про якнайшвидшу перемогу, щоб донечка росла у вільній від рашистів Україні. Вчора всім світом серветки для дітей і для дорослих. Це поїде в гарячі точки і цивільним, і військовим. У цій невеличкій кав'ярні розпочинається ранок майбутньої мами-волонтерки Анни. Але не з кави, а з пакування найнеобхідніших речей для наших захисників та біженців з розбомблених міст. Тут своєрідний штаб, куди люди зносять найнеобхідніше. Анечка працює волонтером з самого початку війни. Вона умнічка, бджілочка. Все вирішує, все возить, роздає, шукає все, що тільки можливо. Все зібране жінка везе в заклад, де збирають допомогу армійцям і цивільним у гарячі точки. Давай. Не даєте його? Не даю, бережу. А як же інакше? Ані 31, вона на 38-му тижні вагітності. Чоловік завжди поряд, він янгол, охоронець для жінки і майбутньої донечки. Береже і активно допомагає. Її вдома не вдержиш. Ні, з машини достав, машину посадив, важкого не бере. Знаходження вдома, воно ще більш гнітючіше, ніж щось робити. Аня до війни організовувала фестивалі. Сидіти вдома без діла не може. Майбутня матуся не лише збирає і розвозить гуманітарну допомогу, ліки, мішки для піску, а й домовляється за пошив балаклав, устілок, матраців, розвозить захисникам їжу. Своєю енергією заряджає і надихає інших волонтерів. Ой, Аня, це взагалі, це unbelievable. Я кажу, що вона супер жінка, того, що, мабуть, суперсила вся в ній. Вона скільки робить, я дивуюсь. Де в неї ця енергія береться, і вона реально допомагає в різних сферах. Іноді буває важко. Не завжди волонтерка встигає вчасно поїсти, але вірить, малеча все розуміє. Вона мене підтримує в плані тому, що коли ми рухаємося, вона там теж активничає. Я там відчуваю, що все нормально. Там, мама, привіт, поїхали, пішли. А коли вдома, то навпаки воно стає важко. Ім'я донечки майбутні батьки придумали ще до війни, але воно виявилось доленосним, кажуть. Мія означає непокірна. Ми хочемо народжувати не просто під мирним небом, а під переможним небом. Тому, звісно, віримо, і я думаю, що і мала вірить. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.